Hello, friends. Welcome to Apple Tree Channel. Unit 2. My home place. My home place. Lesson 15, урок 15. Into your portfolio. До вашого портфоліо. Сьогодні ми з вами працюємо з останнім уроком другої теми. Працюємо на сторінці 51-й. Розгляду, огляду Activity Book на сьогодні вже не буде. На минулому уроці ми закінчили усі уроки за нашим відео, за нашим Activity Book. Тому сьогодні ми з вами присвятимо увагу лише роботі у нашому підручнику. І так, права перша. Read the advertisements. Прочитайте рекламу оголошення. Make your own advertisement. І зроби своє власне оголошення. І так. Two-bedroom flat. Двокімнатна квартира. Two bedrooms. Дві кімнати. Дві спальні. A balcony. Балкон. A popular block of flats. Гарний, популярний під'їзд. In front of the park. Перед парком. 2 years old. 2 роки цій квартирі. Далі. Three bedrooms. Three-bedroom house. Трикімнатний будинок. Three bedrooms, три спальні, a big hall, великий зал, a dining room, велика столова кімната, two bathrooms, дві ванних кімнати, a garden and a garage, гарний garden, сад і гараж, 6 years old, 6 років цьому будинку. So, make your own advertisement, зроби своє власне оголошення за даним прикладом, який би ти хотіла, аби хотів прорекламувати будинок або квартиру. Наприклад, one bedroom flat або two bedroom house, і напиши, що може бути у своєму будинку за цими прикладами. Task 2. Read about a child's dream room. Прочитай про кімнату мрії. This is my dream room. Це кімната моєї мрії. I love music and films. Я люблю музику і фільми. There are music posters and stickers on the wall. На кімнаті, на стіні музичні постери і наклейки. I've got lots of CDs, a computer and the internet. У мене є багато CD-дисків, комп'ютер та інтернет. I can watch films. Я можу дивитися фільми. There are lots of toys in my room. У моїй кімнаті багато іграшок. There are dolls, puzzles and board games. Є ляльки, пазли і настільні ігри. I can play in my room all day. Я можу гратися у своїй кімнаті цілий день. Ось така мрія у дитини мати таку кімнату гарну. Право B. To be. Imagine your dream room. Уяви кімнату своєї мрії. Draw and write about it. Намалюй та напиши про неї. Use these words and phrases. Використовуй ці слова та вирази. This is my. Ну, звичайно, що можна продовжити. This is my dream room. There are lots of. Що у тебе... Чого у тебе багато у твоїй кімнаті? And I've got. Що у тебе є? In my dream room there are. Продовжуй ще раз перелік, що у тебе може бути в кімнаті. I love. Що ти можеш любити у своїй кімнаті? І що ти можеш робити? I can. What can you do in your dream room? Ну і, звичайно, я ніколи не залишаю напризволяще, коли річ йде, мова йде про якісь наші твори. Тому, звичайно, я ось написала таке коротеньке повідомлення. Можливо, ти його візьмеш собі за приклад. The room of my dream is very big and light. Кімната моєї мрії. Ну, саме так я написала. Можу написати my dream room. Я написала не my dream room, а the room of my dream is very big and light. Навпаки. Кімната моєї мрії дуже велика і світла. There is one window. Є одне вікно там. The walls are orange and green. Стіни, наприклад, помаранчевого та зеленого кольорів. On the wall there are a lot of posters. На стіні багато постерів. There are a sofa, a desk, a computer. On the desk a wardrobe. Є диван, парта, комп'ютер на парті і гардеробна шафа. Платяна шафа. There is a TV on the wall. Є телевізор на стіні. The room of my dream is a place where I can invite my friends. Кімната моєї мрії – це місце, де я можу запрошувати своїх друзів. Це лише мій приклад.
Можеш його використовувати лише як шаблон в якості шаблону. Підставляй, будь ласка, свої значення, що б ти хотів мати у своїй кімнаті. Вправу «to be» виконай, будь ласка, письмово у своєму робочому зошиті. Ну, а я прощаюся з вами на сьогодні. Сьогодні ми з вами завершили велику тему, тему другу. До нових зустрічей, до нових уроків. Goodbye! На наступному уроці зустрічаємося на новому вже Unity, Unit 3, Let's Celebrate. Давайте святкувати і будемо вчити дуже цікаву тему про свята. На цьому все. Goodbye! До нових зустрічей!